Кожен, хто досвідчує розвиток відносин між державою та церквою в часах після впадку радянського режиму, не може не тішитися отриманими результатами. Тим більше, що попередній режим, навіть якщо з ідеологічної точки зору і принаймні у думках його засновників не доходив до ствердження про необхідність знищення всілякої форми релігії у марксистській державі. Насправді ж, можливо, з погляду на різноманітні події та часи і в залежності від соціологічно-політичних умов, режим окреслив прямий напад на релігію та переслідував її по мірі свого розповсюдження. Без необхідності ідеологічного переосвітлення впадок Радянського Союзу фактично привів до відродження толерантності по відношенню до релігії. Однак це не означає, з огляду через брак поглиблених роздумів над станом речей, що нібито зникла передумова, яку марксистська думка і втілення вважали за необхідне, коли, щоб отримати будь-яке право, було потрібно отримати визнання та виразне підтвердження держави. І так теж мало бути з релігією. Згідно такого самого речей, сама держава з огляду на свою поблажливість надає права, їхню можливість та їхнє застосування. У цій перспективі структура відомств, відповідальних у справах релігії та культу, продовжує застерігати для себе претензії, навіть якщо і невиразно, щоб визначати та окреслити право на вільність релігії. Такий стан речей не може не контрастувати з доктриною католицької церкви, яка навчає, що релігія та її вільне сповідання не походять від волі держави, але записані Богом безпосередньо у натурі. Отож, це основне право, тобто таке, яке існує, навіть якщо держава його не визнає. І здоровий глузд та необов'язкова віра спроможний це визнати. До держави натомість належить право, щоб здійснювати в конкретний спосіб виконання релігійних свобод в такий спосіб, щоб не перешкоджати справедливому порядку у суспільстві, не виступати проти правопорядку та не створювати дискримінації між різними релігіями. Тут не йдеться, правду кажучи, про виключно релігійну проблематику, бо така позиція держави, як джерела законодавства, стосується, зокрема, усіх секторів суспільного життя. Ця абсолютизація держави, що практично означає представників влади, які не керують, не робить легшим шлях також і для визнання інших форм соціальної вільності. Адже влада залишає за собою право на те, щоб бути їхнім основним джерелом, що теж залякує тих, хто про них просить, особливо, коли вони помічають таку вимогу держави. Потрібно ствердити, що подібний стан речей – це не лише спадок марксизму, але всяка влада, що існувала впродовж минулих століть, не відмовлялася від методу вважати володаря гарантом всяких дозволених прав, як того, хто визначає способи їх застосування. У цьому аспекті всі монархії, які опираються на Божому праві, відрізняються від диктатури пролетаріату лише з формальної точки зору. Обидва повинні влади дійсно заперечують право на свободу саму в собі і підпорядковують його волі призначеної влади. Україна ж у роках посткомуністичного розвитку ще знаходиться у пошуках способу забезпечення людських прав. І на цій дорозі більш ясної та прозорої інтерпретації людських прав та їх конкретного виконання існують дві перешкоди. Перша перешкода полягає на спротиві ментальності тих,
Адже до кабінету відповідального за релігійну свободу потрібно йти, тримаючи шапку в руках, тобто як слуга, який просить у пана про якусь милість. Вистачить згадати тему повернення релігійних споруд, конфіскованих марксистами. Ця поведінка також визначає спробу потягнути те, що до чого насправді не може бути дискусії. За допомогою системи посередників, подарунків, заступників, взяття чогось взамін від лабузництва, що виходить за границі природи релігійної свободи. В такий спосіб здійснюється боротьба між самими релігіями, коли з влади чиниться приятеля та, можливо, висувається одна з релігій як офіційний вираз самої влади. Такі пошуки зв'язків або обіймів держави з церквою частково неможливо уникнути в міру того, що держава у кожному разі мусить визначати релігійну діяльність в тих секторах, які є вразливими для загальної безпеки. А релігія, яка є не лише доктриною чи культом, але також натхненням суспільства, входить у сферу керування окремих громадян чи груп, у яку включається також і держава. Цей феномен зростає тим більше, коли існує переконання, що держава та церква, але одна церква і обов'язково за рахунок інших, є об'єднаними представниками прав власної нації. Друга проблема, більш актуальна в часових координатах, випливає з факту, що держава чи група держав пропонують економічні переваги територіям, які раніше були підпорядковані тоталітарним режимом. І що випливають зі співпраці та гарантують збагачення і військову підтримку у випадку ворожих нападів. Це закладає, що держави, які, напевно, з соціальної точки зору більш розвинені, вважають самих себе вчителями та прикладами у побудові справедливого та досвідченого суспільства, надають економічну допомогу, створюють зв'язки та співпрацю, але шукають у цьому власну вигоду на таких умовах, що держави, які отримують подібну допомогу, приймають внутрішню ідеологічну систему, що надихає держави, так звані доброчинці, та модифікують власні системи згідно законодавства цих останніх держав. Більш конкретно, сьогодні Захід вимагає від України і не лише від України застосувати внутрішню ідеологічну структуру, яка називається демократичною, взамін за відповідну допомогу. Безсумнівно, Захід з огляду на більш сприятливі політичні умови у великих труднощах та протистояння попрацював впродовж їх систему цінностей, яка більш розвинена та більш прогресивна. Беззаперечно також, що вона часто була суперечна та є нею особливо у цих руках, у яких існують права, які дослівно заперечують права інших. Тепер же для народів, які не змогли розділити весь цей позитивний зріст, такий підхід, який полягає на накиданню ідей замін за гроші, може судити пропливу реакцію мешканців держави, що змушена застосувати такі вказівки. В цьому контексті релігії будуть вважатися західними добродіями, як традиціоналістичні перешкоди, та такими, що стримують розвиток суспільства. А тому для них часто замість соціального вчення представників релігії є часто несумісними з принципами, з образованими принципами. Як отож реалізують такі країни свої проекти? Здійснюється більший натиск на керівників, щоб
так їх змусити взяти під увагу погляди та вразливість релігії. Та як бачите, в такий спосіб застосовується метод підпорядкування, аналогічний до того, про який я говорив раніше. Вже йдеться не з шапкою в руках, а з гранцем в руках до політичного керівника та обіцяється йому віддати гаманець, якщо він буде брати під увагу ідеологічні умови, що не питаються. Тут не йдеться, однак, лише про те, щоб забезпечити дистанцію від релігійних доктрин, а також від вразливості більшої частини населення, яка підпорядкована таким доктринам, навіть якщо він не мала їх активного та діяльного досвіду, тобто йдеться на увазі про непрактикуючих віруючих. В цей момент релігіям не залишається нічого іншого, як використовувати право свободи сумління, тобто відмовлятися від виконання деяких принципів, передбачених законодавством та поправлених під впливом зовнішніх чинників, а тому неприйнятних з огляду на власні принципи. Часто, однак, також така можливість не є гарантована. Бо якщо свободу сумління було запроваджено, щоб проголосити несправедливим все те, що стримувало від забезпечення соціальних прав, а вже як інструмент захисту свобод, у цьому новому контексті свобода сумління вважається останнім засобом, яким диспонують традиційні ідеології, щоб заперечувати права тих, які за посередництвом норм накинутих зовні можуть бути більш свобідними у своїй поведінці. Стається так, що ця сама свобода сумління вважається, на відміну від того, як було раніше, як перешкода на шляху визнання прав, а тому забороняється та стримується власне під тиском тих, які раніше її використовували для того, щоб забезпечитися від дискримінації. Як вихід з цієї проблеми, що ризикує запрямувати відносини між релігіями та державою, повертаючись до давнього тоталітаризму чи фундаменталізму? Звичайно, що ні. Передусім, потрібно відкинути принцип колонізації, що полягає на запозиченні методу від суспільства. Очевидно, що такий рабський підхід у здобуванні цінностей запозичених зовні для добра суспільства, на яких основується співжиття суспільства, не може бути знаком прогресу, навіть якщо більша частина змісту може бути об'єктивно поправною. Накидання цінностей позбавляє їх відчуття вільного культурного прийняття. Звичайно, релігії повинні переглядати власні соціальні переконання та їх модифікувати, якщо б вони заперечували основним принципам або мали б у собі жорстокі чи дискримінаційні елементи по відношенню до інших людей. Бо також релігії повинні усвідомлювати, що їхні соціальні доктрини змінюються з часом під впливом інших історичних чи запозичених ідеологічних факторів. Цей принцип можна заперечити тільки у випадку, коли хтось не знає власної історії, коли хтось є жертвою спрощеної ідеології. Християнство ж, зокрема, не повинно і не може сягати у будь-яку форму насилля та дискримінації, ані погоджуватися на будь-яку форму використання будь-якої особи чи частини суспільства, якщо, звичайно, прагне залишитися вірною Євангелію. Коли релігія сягає у насилля, це означає, що вона не має більше засобів, щоб бути автентичною, та що є безнадійною, та що є безнадійною та слабкою. Релігії, окрім цього, мали б по відношенню до держави гарантувати власну справедливу автономію, а тому мали б шанувати також тих, які не визнають жодної релігії.
приєднаємося до дозрілості нашого суспільства. Держава ж зі своєї сторони не повинна піддаватися на шантаж, який має зовнішнє походження, адже це не є справедливо саме особі. Та це може навдити міцну внутрішню опозицію, яка буде протиставлятися також і легальним заходам поширення свободи. І що могло б привести також до упадку політичної влади, яка піддається на подібного роду шантажі. А так як релігія не може накидати за посередництвом політичної влади підпорядкування власним моральним нормам, подібно і держава не повинна привласнювати релігії, чинячи її життя постійно підпорядкованим бюрократичним прикидкам, не лише не обов'язковим, але й вже не дійсним та нелегальним, якщо не сказати жорстоким та неможливим. Релігії не мають потреби в опікуні, а тим більше у зовнішньому пагорбі. Тим, що в той самий час є ідеальним та є інструментом до осягнення прогресу суспільства, є залучення суспільства прискорення внутрішнього зросту без хрестових походів, без погромів, без заборон. Якщо ж вони можуть мати місце, то лише щоб стримати насилля та соціальні безпорядки. Саме представники народу, особливо ті, які у суспільстві виконують завдання керівників та посередників, такі як вчителі, лікарі, керівники і так далі, мають допомагати народу обирати такі свободи, які вважаються корисними та добрими. Бо також це є частиною демократії. Натомість важко назвати демократію з огляду демократією з огляду на видиму суперечність термінології, накидання демократичних обов'язкових норм для їх пізнішого виконання. Звичайно, існують традиції, які були змінені чи частково скасовані, але також зрозуміло, що потрібно сприяти поширенню цього процесу за посередництвом справжнього обговорення, за посередництвом гідного зіставлення та позбавленого всілякого насилля, відкритого на правду, яка завжди нас супроводжує, та яку не посідаємо повністю та ексклюзивно. Однак, в кінці кінців, завжди саме суспільство мало визначати ті принципи, які вважає за необхідні, та способи їх застосування. Вірю, що це поширення обговорення, це суспільне дозрівання, цей зріст свідомості спільного добра були б тим, що необхідне для гарантування справедливого виконання права релігійної свободи у сучасній Україні. Релігія не повинна мати страх перед конфронтацією, але також не може бути змушена до помушання самого лише принципу. Також кожна здорова державна влада мала б знати, що її перше завдання полягає на тому, щоб чинити більш відкритою свідомість суспільства, допомагаючи людям ставати більш глибокими, менш емоційними, здібними більше вживати розум та бути більш вразливими на спільне добро. В такий спосіб релігії також були більше забезпеченими від маніпуляцій. Заохочувати до такого процесу відповідальності у пошуках, у яких свій внесок робить також релігія, це справжня демократія та справжній засіб для спільного зростання.